Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. Тема нашої сьогоднішньої програми – якість пального в рамках державного ринкового нагляду. І до нашої студії сьогодні завітав начальник екологічної інспекції Південно-Західного округу Віталій Караулов. Вітаю вас, Віталій! Доброго дня! Дуже приємно бути запрошеним, тому що дійсно ця тема дуже важлива. Цю тему підняв прем'єр-міністр України і в Державної екологічної інспекції, і по усіх органах державної влади було доручення щодо підняття на особовий контроль якість палива і нафтопродуктів взагалі. Мені також дуже приємно запросити вас у студію. Дякую. Тема насправді дуже цікава. І перше запитання – хто контролює якість пального? Так, інспекція керується законом України про державний ринковий нагляд і законом України про безпечність харчової продукції. Є постанова 1069, в якій визначено перелік продукції і визначено орган державного ринкового нагляду, який за яку продукцію відповідає. Саме за пальне відповідає Державна екологічна інспекція України. Тобто ми здійснюємо перевірки і контролюємо якість пального. А яким чином екоінспекція здійснює перевірки пального? Так, на даний час у нас було доручення прем'єр-міністра, це позаплановий захід, і ми здійснювали дуже велику кількість перевірок АЗС. А по ринковому нагляду в інспекції є секторальні плани та квартальні плани. Відповідно до цих планів і формується робота перевірок на рік. І також ринковий нагляд може здійснити перевірку і по зверненню громадян. Тобто це буде вже позаплановий захід державного нагляду контролю. Скажіть, будь ласка, скільки штрафних санкцій було у цьому році застосовано до АЗС? В цьому році інспекція майже вдвічі більше відпрацювала по штрафним санкціям проблемне питання на АЗС, порушення законодавства. І ця санкція вже склала 1 292 000 гривень. В минулому році ця цифра була 700 тисяч гривень. Тобто рік ще не закінчився, у нас майже в два рази санкція більше, ніж у минулому році. Також хочу зазначити, що при перевірках вже зведена аналітика Державної екологічної інспекції України щодо порушень законодавства, і, на жаль, 45% АЗС працює без дозвільних документів, без таких, як дозволи на викиди, і такого дозвільного документу, як оцінка впливу на довкілля. Тобто ми розуміємо, що якщо немає дозволів, немає контролю, то в атмосферне повітря потрапляє дуже велика кількість газів, які туди не повинні потрапляти. А є назви АЗС, до яких у цьому році було застосовано штрафні санкції? Так, мені підготували інформацію щодо порушників, до яких виносили санкції. Це є такі АЗС Brent Oil, АЗС Shell, Балта, Укрпетроль, Укргазнафта, Світанок Південь. Я хочу сказати, що це не остаточний перелік порушників, тому що на даний час інспекція провела відкриті торги, тендер, і визначила переможця торгів лабораторію, у якій ми будемо проводити лабораторні дослідження. Вже перші дослідження ми відібрали і провели. І я хочу, щоб ми таким чином скомунікували процес роботи, щоб ми відпрацювали. Ну, кожне АЗС ми не зможемо, їх дуже багато. А я хочу так зробити, щоб ми відпрацювали кожну мережу. Є і поодинокі АЗС, тобто їх обов'язково, і мережу, хоча б декілька АЗС від мережі, щоб ми усі мережі могли передивитись, яке в них паливо, наскільки воно якісне в нашому регіоні. А який відсоток АЗС вже перевірили в нашому регіоні? Таке питання. Відсотку
Ну, я скажу, що від доручення прем'єр-міністра дуже велика кількість. Я хочу сказати, що більш ніж половина АЗС в Одеській області була перевірена, і у місті Одесі було перевірено. І дійсно, велика кількість порушень, на жаль, виявилась. І я хочу сказати, що ми до кінця цього року, я хочу, щоб у місяць ми перевірили, відібрали зразки по 15 зразків щомісяця, щоб ми відбирали для лабораторних досліджень. Таким чином ми усі мережі зможемо охватити. І в кінці року ми оприлюдимо інформацію, на яких АЗС неякісне паливо, тому що ця інформація дуже корисна. Усі відносяться до свого авто як до члена сім'ї і хочуть заправляти якісним пальним. Так, хотілося б ще відзначити про взагалі ринковий нагляд. Це, можна сказати, такий новий закон, який майже, ну, більш к досконалості. По-перше, за недопуск інспекторів на перевірку підприємство сплачує 170 тисяч гривень. І в нас майже немає такої проблеми щодо недопущення інспекторів на перевірку. Вони були поодинокі, і у цьому році майже одна АЗС не допустила інспекторів в Одеській області до перевірки. Хочу зазначити, що інспекція екологічна дуже потрапляє до таких проблемних питань, тому що по ресурсним напрямкам інспектори постійно не можуть потрапити на підприємство. Підприємству краще сплатити штраф, дуже маленький на даний час, ще не оновлено законодавство, і ця санкція складає 760 гривень. І підприємство просто не допускає інспекторів на перевірку. Ми направляємо дані до правоохоронних органів. Правоохоронні органи на даний час майже в кожному випадку вносять дані в ЄРДР, тобто кримінальне провадження відкривається. І ми виходимо вже з правоохоронними органами на підприємства, але це час. Це потрачений час, місяць-два, а буває ще довше. За цей період підприємство може підготуватись вже до перевірки. Але, звісно, вони вже отримують за це весь перелік питань, і правоохоронні органи їх вже перевіряють вже в рамках кримінального допиту і так далі. Але вони користуються такою можливістю не допустити. 760 гривень є підприємства, для яких це не питання. Тому що хочу зазначити, що саме великі підприємства не допускають до перевірок. Більш маленькі підприємства відносяться більш уважно до законодавства, ніж великі можуть собі вирішити, що вони можуть собі таке дозволити. Угу. На жаль. Ну що ж, Віталій, дуже дякую вам за цікаву бесіду. Дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення!